Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам повідомити одну приємну новину для заробітчан. Ну що ж, поїхали! Серпня 2020 року Рада міністрів Польщі виставила на офіційному своєму сайті проект до ухвали про підняття мінімальної зарплати. До якої ж суми, вони там написали, підніметься мінімалка? Як повідомляється у статті, яка є опублікованою на урядовому сайті, про те, що мінімальна зарплата на умові праці зросте на 200 злотих. Тобто зараз вона 2600 злотих брутто, а у 2021-му планують її підняти до 2800 злотих брутто. Щодо погодинної ставки, друзі, на сьогоднішній день вона становить 17 злотих брутто на годину. Ну і планується з 1 січня 2020 року, що ця погодинна ставка зросте до 18 злотих 30 грош за годину. Чи багато це, чи мало, це вже судити, друзі, вам. Тому що ви, як ніхто, знає собі ціну, і ви можете собі прекрасно порахувати, чи буде вам це в плюс, чи не буде. Також хотів би звернути увагу, чим відрізняється брутто від нетто. У мене є тут відео вгорі, ви можете перейти і подивитися, як, наприклад, у 2020 році рахується брутто та нетто. Хотів би також, друзі, висловити свою думку щодо підняття зарплати. В Польщі, як і в Україні, по відношенню щодо державних працівників, зарплата дуже мала. Ну, не аж так дуже, але вона не дуже висока. Тобто, звичайний працівник отримує мінімальну зарплату, тобто 2600 брутто, можливо, трошки якісь премії заробляють. Ну, і, звичайно, вони мають дуже урлопів, тобто вихідних. Але за мінімальну працювати хіба не кожен захоче. А коли уже приходиш за чимось або щось хочеш запитати, телефонуєш, то вони неохоче завжди відповідають. Хто з цим стикався, то мене зрозуміє. Тому, друзі, я не думаю, що для тих людей, які проживають на території Польщі, це суттєво щось дасть. А от для тих, хто приїжджає на короткий термін заробити тут грошей, наприклад, українці, на термін 3-6 місяців, вони зможуть трошки більше заробляти. Якщо, звичайно, ціни не підуть вгору в Україні. Але це і так не вплине на те, що ви заробите більше в Польщі. Тобто, якщо працювати по годину, то ви точно будете в плюсі, якщо ваш роботодавець погодиться вам підняти також ставку. Тому, друзі, прошу вас написати свою думку відносно того, що піднімається зарплата у 2021 році, чи це добре, чи це погано, або ж ваша думка. Також не забувайте писати свої історії відносно того, як ви перетнули кордон, наприклад, або ж як ви відбули самоізоляцію, чи надавали вам безкоштовно харчування або ж житло. Та також, як ви знайшли свого роботодавця і як він до вас відноситься або ж відносився. І для всіх, друзі, це буде дуже корисною інформацією. Якщо кожен із нас буде ділитись такою інформацією, то жити буде набагато легше і працювати в Польщі також. Тому, друзі, не забувайте і пишіть свої історії. Ну, а наразі в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.